Шановний Валентин Антонович, Сергій Іванович, я хотів би в першу чергу подякувати за довіру і підтримку керівництва Державної податкової служби України Сергій Іванович вас особисто і запевнити, що під моїм керівництвом і з колективом, які присутні тут, ми будемо виконувати всі завдання, які ставить нам перед нами Державна податкова служба, в першу чергу президент України, Кабінет міністрів і Державна податкова служба України. Також хотів би подякувати за кредит довіри голову державної обласної державної адміністрації Валентина Антоновича і також запевнити з урахуванням тих зауважень, які ви сьогодні висловили. Ми це врахуємо терміново в подальшій роботі, буквально в стислий термін, і будемо роботу організовувати таким чином, щоб і взаємодія з обласною державною адміністрацією і місцевими адміністраціями була налагоджена таким чином, щоб всі завдання, які ставляться перед президентом, перед вами і перед нами, перед нашою службою, були вчасно і вирішені.